Snedronningen. Et eventyr i 7 historier. Første historie, der handler om spejlet og stumperne. Se så, nu begynder vi. Når vi er ved enden af historien, vil vi vide mere, end vi nu ved, for det var en ond trold. Det var en af de aller værste, det var djævlen. En dag var han i et rigtig godt humør, fordi han havde gjort et spejl, der havde den egenskab, at alt godt og smukt, som spejlede sig deri, svandt der sammen til næsten ingenting. Men hvad der ikke duede og tog sig ilde ud, det trådte ret frem og blev endnu værre. De dejligste landskaber så ud deri som kogt spinat, og de bedste mennesker blev ægle eller stod på hovedet uden mave. Ansigterne blev så fordraget, at de bare ikke til. At de ikke var til at. At de ikke var til at kende. Og havde man en fregne, så kunne man være så vis på, at den løb ud over næse og mund. Det var udmærket morsomt, sagde djævlen. Gik der nu en god, from tanke gennem et menneske, da der kom der et grin i spejlet, så trolddjævlen måtte le af sin kunstige opfindelse. Okay. Alle de, som gik i troldskole, for han holdt troldskole, de fortalte rundt om, at der var sket et mirakel. Nu kunne man først se, mente de, hvorledes verden og menneskene rigtig så ud. De løb omkring med spejlet, og til sidst var der ikke et land eller et menneske, uden at det havde været fordraget deri. Nu ville de også flyve op mod himlen, selv for at gøre nar af englene og vor herre. Jo højere de fløj med spejlet, desto stærkere grinede det. De kunne næppe holde fast på det. Højere og højere fløj de, nærmere Gud og englene, da sitrede spejlet så frygteligt i sit grin, at det for dem ud af hænderne og styrtede ned mod jorden, hvor det gik 100 millioner, billioner og endnu flere stykker. Og da netop gjorde det meget større ulykke end før. А тепер прочитаємо трошечки українською для того, щоб ви зрозуміли зараз. Оповідання перше. Дзеркало та скалки. Отже, почнемо. Коли ми дочитаємо цю книжку до кінця, то будемо знати більше, ніж тепер. А тим часом жив собі один лихий троль. Він був злючий-призлючий, наче сам чорт. Але якось і він був у чудовому гуморі, бо зробив собі дзеркало, у якому все добре і прекрасне, здавалося гидким, а все негідне і погано виглядало прекрасним. Чарівні краєвиди скидалися в дзеркалі на варений шпинат, а найкращі люди – на потвор. Або здавалося, що вони стоять догори ногами, і в них немає животів. Обличчя так перекривлювалися, що їх не можна було впізнати, а хто мав ластовиння, воно розпливалося на цілу щоку. Троль аж заходився з реготу. Він дуже пишався своєю нечуваною вигадкою. Всі учні троля, а в нього була своя школа, скрізь розповідали про те дивовижне дзеркало. Аж тепер можна побачити, радісно сказали вони, якими насправді є цілий світ і всі люди. Отже, вони бігали з тим дзеркалом у всіх усюдах, доки не залишилося жодної країни, жодної людини, яка хоча б раз не спотворилася у ньому. І тоді тролові учні захотіли полетіти на небо, щоб поглузувати з янголів і самого Бога. Що вище вони злітали, то дзеркало все дужче кривилося від гримас. Вони його ледве втримували. Раптом дзеркало так затремтіло, що вирвалося з їхніх рук, упало на землю і розбилося на тисячі мільйонів, мільйонів і ще більше скалок. І саме ці скалки наробили більше лиха, ніж саме дзеркало. Деякі з них, завбільшки як іщинка, літали скрізь по світі, і якщо потрапляли комусь до ока, то там і залишалися.
Людина з такою скалкою бачила або все на виворіт, або тільки все погане. Адже кожна скалочка мала таку саму властивість, що й ціле дзеркало. А деяким людям крихітна скалочка потрапляла в серце, і то було найжахливіше. Серце перетворювалося на маленьку крижинку. Одні скалки були такі великі, що їх можна було вставляти у вікна, але крізь таке скло не варто було дивитися на друзів. Інші скалки годилися якраз на окуляри, та горе було тому, хто надягав їх, щоб краще бачити. Злий троль радів і реготав аж до коля у животі. А по світі літало ще багато таких скалок. Слухайте, що ж було далі. А що ж було далі, я пропоную кожному з вас почитати, коли прийдете додому.